Вітаємо усіх! З вами Пахомова Ірина і наш проєкт «Проактивний педагог». Дуже раді усіх вас бачити. Сьогоднішня наша зустріч. Тож будемо розпочинати. Чи є якісь плани у нас на сьогодні? Пан Дмитро, що ви нам такого цікавенького приготували? Ну, я хочу розповісти про один такий дуже специфічний маленький сервіс генерації веб-сайтів за описом. Тобто ми описуємо, про що має бути сайт, він нам його згенерує. Не ідеальний результат отримаємо, його редагувати потім потрібно, але якщо нам швидко це потрібно, подивимось, як це працює. Цікаво. Я не користувалася такими серверами і сервісами. Пані Олено, чи плануєте ви щось нам цікавенького розказати? Чесно, я навіть думала, що сьогодні не попаду на нашу зустріч. Але змінилися плани, тому обіцяю на наступний раз щось підготувати. Супер. Але ви завжди ділитеся такими родзинками, як практично впровадити цей чи інший інструмент. Це дуже цікаво і корисно. Тобто, як це працює в реальному житті. Я хочу розказати про такий ресурс. Я думаю, що ви вже бачили DID, який створює невеличкі відео, і можна генерувати відому людину або завантажити навіть власну фотографію і отримати 5-секундне, 11-секундне відео. Я його використовувала для створення цитат, що відомі люди, вислови відомих людей. Давайте почнемо. Так. Зараз я відкрию екранчик. Так. Чи бачите ви мій екран? Угу. Бачимо. Ось цей сервіс did.com. Заходите дуже просто за Google аккаунтом, і після переходу ми бачимо таке меню. Можна згенерувати відому людину, наприклад, якщо ми напишемо. Так, щось в мене неактивно. Ось я, бачите, я генерувала Тесла і Ейнштейна і завантажувала одну своє фотографію. Ось тут дається 20 кредитів, і я так розумію, що вони не поповнюються. Так. Давайте ми уберемо. Що ми хочемо згенерувати? Що таке? Нічого. Добре. Якщо ми обираємо те, що ми завантажуємо, ми можемо завантажити так, наприклад, Лесю Українку, так?
Так, такого не було. Добре. Може, йому текст, ну, спочатку написати треба, ні? Ну, я писала, от, наприклад, що ми пишемо йому текст, але не працює. Я сьогодні генерувала, в мене є ще 15. Ну, а перезавантажити сторінку може... Просто, ну. Так, о, супер. О. Так, алертик просто відкривався. Добре, якщо ми, нам потрібно згенерувати, ми можемо обрати. Генерація, не забираються кредити. Якщо ми почекати потрібно. Ось, ми бачимо, наприклад, ось цей портрет. Далі нам потрібно обрати українську мову. Тільки один буде голос українською мовою пропонуватися. І ми генеруємо відео. Забирається один кредит. Чекаємо. Ось. Він каже щось, так? Так, да, він каже. А, не передається звук. Ага, немає, ага. Ну, ну немає звуку. Ну, ось такі можливості. Ну і ось ми бачимо, що 14 кредитів залишилося. Ось такий ресурс, що мені хотілося поділитися. Пані Олена, чи користувалися ви створенням таких відео коротеньких? Користувалася. Можу зараз знайти, показати, але знаю, є платформа є Flicky. Ось вчора буквально на почту вони мені прислали запрошення прийняти участь у розіграші. Створіть свій ролик і... опублікуйте його в соцмережах, і там буде розіграш призів. Ну, зараз буду спробувати шукати. Ну, то супер. І це ж такі можливості, що завантажується або генерується відома людина, да? Або невідома. У мене там анімований. Є варіант, є два варіанти у мене. Один ресурс анімований. Він говорить, я роблю запис, і він говорить моєю мовою. Ну, мене дублює. А Flicky ресурс там створення відео за картинками і текстом, який ви йому пропонуєте. Як ви думаєте, де це можна впровадити в навчальному процесі? Ну, анімований зі своєю власною озвучкою я дітям пропонувала як на початку уроку, як привітання від себе. Особисто. А діти старших класів, 11 класів на платформі Flicky готували мені відеоролики до тижня місячника екології. Він там, да. Ну, це треба попрацювати, треба знайти в інтернеті добірку якусь, потім із цієї добірки створити текст, бо це відео, воно невеличке. Головні такі суттєві моменти, і до цих текстів треба підібрати влучні
зображення. Супер. І матеріал проходять, поки що читають, знаходять, аналізують. І творчий підхід. Дуже супер. Дякуємо. Так. Пане Дмитро, як ви готові поділитися? Да, давайте. Тут невеличка така історія. Зараз увімкну. Можливо, увімкну. Так, якийсь глюк. Вибачте зараз. Давайте весь екран тоді. Щось в мене тут. Щось в мене. Усім екраном ділилася. Тут воно дивне. То вимкнулося? Так, бачимо. Це такий сервіс. Ну, адреса ai.mobirise.com. Ось тут такий дуже мінімалістичний інтерфейс, залежно від невідомо чого він в мене вмикається або англійською, або російською мовою. Але він нормально розуміє українську мову, генерує українською мовою, тобто тут питань ніяких немає, можливо, зчитує мову системи чи ще щось, не знаю. Ми тут пишемо, про що має бути сайт, тобто сайт має бути чого. Як завжди, чим докладніше ми напишемо, тим ближче до мети буде результат. Ну, я тут щось, щоб не писати тут довго, я тут щось написав. От я хочу створити сайт кафедри античної історії Оксфордського університету. Не знаю, чи є така кафедра, чи немає. Чому я згадую конкретну установу? Тому що інколи сервіс розуміє, тобто, що це буде частиною чогось існуючого і дає відповідні посилання, інколи ні. От подивимось, що зараз буде. Ну, ось розділи наукова робота, там розкопки в Римі, архіви Ватикану, навчальна робота, новини і бюрократія, купа непотрібних паперів. Все, описали, що ми хочемо, чим докладніше, тим краще. Натискаємо генерувати сторінку і зараз воно має на українську перемкнутись. Десь створення триває там 2-3 хвилини. Результат буде не ідеальним, тобто його редагувати потрібно, але як швидко створити якийсь такий напівфабрикат, то, як на мене, це дуже корисно. Але кому? Для кого? Користуватись цим ефективно можуть ті, хто, по-перше, вміють редагувати HTML-код. Ну, не код, HTML-документи. З одного боку, тому що редагувати потрібно буде. З іншого боку, ті, хто це роблять кожного дня, в них є улюблені інструменти, улюблені шаблони, їм оце це не потрібно, вони досягнуть результату швидше, як? Ну, швидше, принаймні. О, все. Так, ну дивимось. А куди бюрократію? Ну, там вже було написано купа паперів, які непотрібних. Так, ну розділи мали бути наука, навчання, новини, бюрократія. Щось він. Так, Оксфорд. Спробувати ще раз. Ладно, дивимось, що тут є. Якісь портрети точно не античних персонажів. Але битви, можливо,
кафедра, та-ля-ля, наша місія вивчення, поширення знань про античну історію. Приєднуйтесь до нас. Ну, Колізей знайшли. Новини дослідження. І ціну проставили. І ціну проставили курсів, так, так. Які дослідження проводить, ля-ля-ля, чи можу я долучитись, тут щось не дописали. Упс. Ну, щось стародавнє, от почали в 2010 році, в 15-му розширили, нові відкриття, майбутні плани. Це не Рим, здається. А це точно не Рим. Наша місія, ось якийсь Джон Сміт, ціни, команда. Команда подій, о, відкриття нового курсу скоро буде, потім конференція у лютому, новий спецкурс, нове дослідження, наші партнери, траля-ля, зв'яжіться з нами. О, ось навіщо був потрібен, о, адреса, ось тут знайшли карту, де той Оксфорд. Ну, ось якось так. Дивимось, що це взагалі так. Як користуватися цим? Ми це подивились. Якщо дуже не подобається, то натискаємо спробувати ще раз. Якщо приблизно з цим працювати можна, натискаємо оцю зелену кнопку. Раніше трішки було інакше. Посилання на завантаження, посилання надсилається на емейл, завантажуємо zip-архів, тобто це увесь цей сайт, він у zip-архіві, розпаковуємо його в якусь папку і далі редагуємо. Ну, давайте подивимось, що це взагалі за сторінка така. Так, я розумію, що це буде лише HTML-код. Ну, в принципі, ну, тут стилі описуються, а далі це все хедер якийсь ще, це все ще не те, що ми редагувати маємо. Ну, будь-який HTML-редактор впорається з редагуванням, де це починається. А, ось воно. Починаються ці розділи для редагування, тобто, ну, звичайний HTML-код. Що тут треба редагувати? По-перше, вони оцю в генерацію всовують посилання на себе багато. Ось тут де Oxford, це посилання на них, mobi.se детальніше, мабуть, також на них, це прибираємо все. В принципі, вони, ось компанія, вони, їх бізнес-модель, вони продають шаблони. Шаблони сайтів. Багато варіантів є, вони там щось коштують, тобто для того, хто, ну, заробляє цим, це, мабуть, корисно, він може і купити. Ну, але ж, якщо ні, то ні. Це все редагувати можна, тобто створили, завантажили, далі редагуємо будь-яким редактором, який використовуєте для цього, для редагування HTML. Ну, в принципі, мені не подобається те, що воно створило сьогодні. Вчора за тим саме промптом я перевіряв, було краще, ну, але раз на раз не припадає, тому якось так завантажуємо, редагуємо, публікуємо. Ну, давайте ще щось спробуємо. Можливо, ну, а якщо просто. Ага.
Так. Ну, давайте, скажіть, давайте напишемо щось. Ну, може сторінку якогось письменника ми можемо таким чином зробити, чи ні? Ну, давайте спробуємо, що писати. Сайт відомого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Добре. Ну, так, художника, поета, письменника. Що ми про розділи пишемо? Нічого. Поезія, проза, картини, да? Ну, так? Так, давайте так. Да. Ну, добре, подивимось. Розділи. Поезія. Шевченка, да? Проза. Ну, щоб воно нам не будь-яку прозу тут насовувало, да? І живопис, да? Угу. Добре, ну що, дивимось, такі сторінки я не намагався генерувати, тому результат передбачити не можу. А так, якщо буде такий непоганий результат, можна користуватися, створювати. Потім так. Ну, тобто це для кого? Для того, хто вміє це редагувати з одного боку і не робить це кожного дня з іншого боку. Ну, або можна використовувати якось на уроках інформатики. Наскільки я знаю, там вивчають HTML, основи якісь. Тобто можна щось згенерувати, потім відредагувати. Відредагувати і вже буде готовий результат, і потім користуватися. А ще хочу сказати, що оцей Mobirise, в них є, вони пропонують безкоштовно свій HTML-редактор, такий напівофлайн. Що таке? Може, continue. Давайте continue. Ага. Тоді continue нема чого continue. Давайте ще раз. Тай. Ну, щось пішло не так. Ну, буває. В мене сьогодні теж сторінку потрібно просто було перезавантажити. Так, що ми пишемо? Те ж саме? Пані Олена, чи є у вас інші? Що написати? Може, запит детально зробити треба? Що? Детальний запит? Ну, давайте, що писати? Давайте спросимо чат GPT. А давайте менше напишемо. Давайте менш. Так, вітаємо. У нас ще учасник нашого вебінару приєднався. Дуже раді вас бачити. Дякую. Не знаю, так, чи вперше на даній платформі, то трошки для мене... Але це у нас тут можна не прериватися на цій платформі Teams, і ми працюємо, час у нас не обмежений, то так, мені здається, більш зручно так обрали. Можна не встановлювати програму, а під'єднуватися з браузера. Дуже раді вас бачити. Вибачте, не знаю ваше ім'я. Людмила.
Людмила, дуже приємно вас бачити. Я Пахомова Ірина, і ми влаштовуємо такі діалоги, ділимося певними ресурсами зі штучним інтелектом, які можна використовувати у процесі. Вибачте. Так, спробували зробити. Нічого не працює. Можливо, докладніше дійсно треба. Або щось. Бачите, там, де щось продати можна, він і ціну пропонує. А там, де загальнолюдські якісь речі, там. Може на якусь екологічну тематику щось спробувати? Давайте ще раз так, пропонуйте. Так. Що ми можемо задати сайт присвячено чому або кому? Можливо, екологічним, не знаю, організаціям, які є на теренах України, що або їхня діяльність, що робиться, як ведеться, можливо, урядова політика в екології спробувати. Вигадуємо якусь організацію. Сайт фонду розвитку Україні. Так. Які у нас розділи? Розділи альтернативні джерела енергії? Енергії. Енергія вітру, можливо. Вітрова енергія. Не відновлювальна атомна, да? В земних умовах. Біопаливо, так? Да? Біопаливо, так, да, можна, біопаливо. Біопаливо. Добре, все. Хай працює. Якщо ні, то все. А ви щось робили? Вони зберігаються ці ZIP-архіви. Якщо завантажити, то можна потім подивитися, відкрити і подивитися, що створили. Якщо завантажити, так, воно локально завантажується, у папку розпаковується і увесь цей повністю сайт. Він редагуємо його локально, робимо з ним все, що потрібно локально, а далі завантажуємо на наш власний веб-сервіс десь там на хостинг, і там воно буде. Тобто тут нам демонструє, як воно виглядає, потім отримаємо посилання, завантажуємо ZIP-архів, редагуємо локально і використовуємо. Сподіваюся, що. Зараз побачимо. Щось є. Вибачте, наскільки я розумію, скоріш за все, нам цей мультик демонструють не наш мультик. Просто за кадром щось воно відбувається. Скільки можна безлімітно спроб? Скільки завгодно, ніяких обмежень немає. Тут реєстрації немає взагалі. Тому. Сьогодні, можливо, цей сайт просто не працює. Один воно згенерувало, все, вибачте, не будемо його. Можливо, щось. Воно ж сьогодні працює. Я перепрошую, скажімо так, я пробувала штучним інтелектом, дуже багато платних, те, що десь там, принаймні це GPT, то там спілкування, щось таким. А от тут тільки створювати сайти, чи ще щось можна робити? Це сервіс для створення сайтів. Тільки для сайтів.
Для створення сайтів і ще я хочу сказати, в них там же у цьому сервісі посилання теж саме, і вони насовують оцю вашу сторінку посилання на себе. Там, що ще є корисним, воно до штучного інтелекту ніякого відношення не має, але в них є свій такий онлайн-напівофлайн, редактор HTML, редактор сайтів, він більш високорівневий, ніж прості текстові редактори. В принципі, якщо комусь потрібно, можеш не завантажити і користуватись. Там ніякого штучного інтелекту немає, лише редактор, але, ну, як на мене, доволі цікавий. Дякуємо. Так. Як ми можемо використовувати такий ресурс, як ви думаєте, корисний він чи не корисний в освітньому процесі? А, це ви до нас запитання? Так, в цілому діалоги. Діалоги. Ну, на уроках інформатики він дуже доречний. От я просто думаю, біологію, ну, можна дітям просто запропонувати, який би ви сайт могли би створити, наприклад, до вивченої теми. Угу. Які розділи прописати? Тобто тут вже буде конкретно, як вони створять опис сайту. Да. Це можна перевіряти. Наскільки правильно поділили, яка в них структура, як вони це проаналізували весь розділ. Вибачте, колеги, можна я ще поділюсь екранчиком? Я просто хочу показати, на чому я перший, який я сайт створив, це так, як воно побачило сайт нашої кафедри фізики кристалів. Ага. Ну, щось тут буде виглядати якось. Давай, це весь екран. Бачите? Бачимо. Це я його завантажив і відкрив локально. Так, я російською писав, тому промпт російською був і результат російською, ну, не суттєво. Щось про нас, якась вигадана історія, ось курси «Квантова теорія твердого тіла», щось таке. І вже ціни є. $99, так. Ось які відгуки. Усе чудово. Да, якісь отакі кристали дивні. Ну, щось таке. Ось 500 плюс студентів на рік. Відкриття інновації, ну, ось щось таке. Тобто це я його відкрив локально зараз, і можна редагувати все і дивитись. Тобто це ZIP-архів, який ви відкрили і показали? Так. Все, дякую. Дякуємо вам. Можна я покажу свій сайт? Знайшла я її. Так, звичайно. Будемо раді побачити. Так, зараз. Весь екран. Угу, так, я не побачу, напевно. А, ось його бачимо. Зараз вам видно? Так, так. Бачимо. Угу. Ну, ага. Тут вони, дивіться, вони вже дають якийсь файл, на основі якого тут був файл, здається, про здорове харчування. І я трошки додавала, ну, почала працювати, щоб пригадати, бо вже ж давно це було. Ну, наприклад, рекордсмени серед тваринного світу. Да? От дивіться, я написала гепард, найшвидша тварина. Далі я пишу медуза ціанея, да? Отруйна медуза. І яке ж мені додати сюди зображення? І ось він мені одразу, бачите, пропонує зображення на вибір. Ну, а це щоб не з замочком, це потрібно, щоб це проплачувати. Я думаю, що так, да. Угу. Буде це. Але можна щось обрати. Да. Я тільки далі не пробувала, як там воно має бути. Ну, і якщо я раніше була озвучка, вони пропонували жіночим і чоловічим голосом.
озвучувати текст, який ви задаєте. Да? Тут можна записувати відповідно, да, який там текст. Ну, хто там, наприклад, там терміти, там як суспільні пахи, і ось де. Мурахи, весільний політ, мурахи якісь. Ну, хай будуть ці мурахи. Не закриті. Не будуть. Не будуть. На жаль. Ну, тоді спробувати пошук нажати, і куди він тут виводить, навіть не знаю. Раніше можна було просто на, скопіювати, зберегти зображення на робочому столі. Ну, немає. Ви відео шукаєте? А може, так? Може англійською мовою, якщо написати? Зображення нажала. Зараз, ага. Бачите? Немає, ага, результатів. ГІФ. Зараз спробуємо. Ну, немає. То створити зображення, а й штучний інтелект автоматично генерує, що він нам згенерує. Надо 30 секунд просять почекати. Останній раз я заходила на цей сайт в квітні місяці. Він оновився, я бачу. З'явилися платні послуги. Дуже швидко все змінюється. Наприклад, там... Ну, бачите, такий запропонував. Це термітник такий, не? Ну, так. Да, такий він, ну, так він його побачить. Ну, хай буде так такий. Бачу. Ну, хай. І тепер, якщо ми з вами включимо відео... Так. Я зараз вам скажу, чи йде тут озвучка. А озвучки от я і не чую. Можливо, треба ще розібратися. Я не... А, тут пропонують відео, файли на вибір, напевно, для музикального фону. Угу. Бачите, ось так вона виглядає. Її час 1 хвилина 4 секунди там. Цього відео. Ну, це те, що ми з вами створили зараз. Ой, все, закрила, вибачте. І, а ось вам зараз видно, да? Так? Так, бачимо, дошку бачимо. А це, коли ми відео до Дня Землі, це було ще в квітні місяці на місячник екології. Ось так, ну, оцю роботу давайте відкриємо. Вона виглядала. Це в цьому проєкт. А, бачу, бачу. Так. А ви чуєте зараз? Сьогодні існує багато чумов щодо антропогенного впливу на нашу планету. З одного боку, людина полює на тварин, вирубує ліси, забруднює воду і повітря. З іншого боку, людина може насаджувати ліси, будувати очисні споруди, зберігати зникаючі види рослин і тварин. Ми зобов'язані перед нашою природою. Тому занотуймо деякі правила. Піклуйтеся про тварин і рослини, які знаходяться на межі зникнення, захищайте їх. Насаджуйте рослини та дерева, бо вони – легені світу. Бережіть водойми. Планета Земля мусить вижити. Ми повинні допомогти їй. Ось таке, бачите, невеличке відео. А я перепрошую, це на цьому сайті, що ви говорили, це Флікі чи як правильно? Флікі. А, Флікі. Flicky.com, так? AI. AI. Flicky.ai, ось він. І ще щодо анімованих роликів, вам зараз видно? Видно. Відео до Дня Землі. Ага, добре. Зараз тоді так. Закрий доступ тоді. Зараз зачекайте. Так, не хвилюйтеся. У нас тут все час нерегламентований. Зустрічі у нас такі повільні, діалоги. Ми ділимося чим хочемо. Це не конференції, не форуми. У нас просто такі зустрічі. Я навіть буду пропонувати, щоб з чашкою кави або чаю ми з вами навіть зустрічалися. Скажіть, чи зараз видно вам мій екран? Так, бачимо дівчинку. Ну, це дівчинка, і цій дівчинці я... Так, скрить це моє, так, щоб...
Зараз вам чуть відео? Та учениці, так. Вітаю вас з початком нового навчального року. Запрошую вас у захопливу подорож до країни знань. Хочу побажати вам успіхів у навчанні, цікавих відкриттів і натхнення у вивченні біології. Ну, так, вчителька в такому вигляді перед учнями предстала. Ну, супер. І це було зроблена оця анімація. Ця анімація, я маю пригадати, де зроблена, а я вам потім на наступний раз скажу. Добре, я... добре. Що для домашнє завдання мені? Скажіть, будь ласка, оцю дівчинку ви самостійно цього персонажа волосся приписували? Ні. Там є вже запропоновані персонажі. Ви можете обрати тваринку або людину, будь-кого. Угу. Ну, супер, це може бути якісь такі повчальні відеоролики, або, наприклад, якісь правила. І так. Дітки, може, старші може зробити набір відеороликів про безпеку, про якісь будь-які питання, які можна... кожному класу початкової школи демонструвати, і буде такий відеоблок, відеоряд необхідних моментів, які і дітям буде дуже цікаво дивитися. Так, да. Власне, створені, то більше люблять їх дивитися, ви згодна з вами. Супер. А потім вони ще щось і самостійно забажають зробити і спитають у старшачків, а як ви, де ви це зробили? І може бути колаборація старшої школи і молодшої школи. Дуже дякую. Ви як скринічка таких ідей, у вас тут повністю практичний підхід з кожним ресурсом. Так, дуже-дуже цікаво. Так, скажіть мені, будь ласка, чи є ще у нас якісь моментики, якими ми сьогодні хотіли би поділитися, любі мої? Як ви думаєте, пані Людмила, чи було то корисно для вас така зустріч? Було корисно, дуже корисно. Я трошки пізно зайшла, бо мала тут ще справи, як скажемо, цей, що спочатку я не чула. Але от і те, що показував пан Дмитро і пані Олена, дуже-дуже цікаво. Зокрема, ну, треба ще буде розібратися, що стосується цього... застосунку, але от що на рахунок створення відео та навіть і сайтів, ну, я є вчителем історії, то що на рахунок сайтів, навіть не знаю, що можна було прописати, щоб що створити, але можна подумати і щось запропонувати, те, щоб попробували створити. Саме за такого, бо діти там, до речі, на інформатиці вони то вчаться створювати сайти, навіть от зараз саме 8 клас, але, ну, самі сайти, а можна було б і щоб тут попробували щось прописати і створити. Так. А що стосується відео, то дійсно, бо інколи, звичайно, в мережі інтернет є багато відео, але особливо для п'ятих, там, шостих класів, інколи хочеться щось таке більш доступніше, то можна і цікаве, щоб зацікавити, можна буде попробувати створити. А скажіть, пані Олено, там не важкий, ну, сам інтерфейс і зрозуміти, щоб з чого почати? Бо я то зайшла вже сюди, там воно попросило буквально через Google цей, але починати з чого? Мене це тут... до мене питання. Так, так. Відео в цьому сайті fliki.ai. З чого починати, питаннячка у пані Людмили? Ой. Так, ви можете його перекласти, там зверху у вас буде перекласти, запропонують вам, щоб вам зручно було орієнтуватися на цьому сайті. А це ж мені тепер треба, з чого починати, нажимаєте на «Files». Ага, «Files», бачу. Да, і новий вам з'являється файл. Новий файл, і це, власне, на основі цих файлів ви можете створювати своє відео. Угу. Там зверху ще є аудіо, вони пропонують вам різні варіанти озвучки. Ви можете його також добрати до відео, які там більше за темпом музикальним тощо.
І українську мову підтримує, так, пані Олено? Ну, я, вибачте, я писала. Підтримує. У мене вже зразу тут українська мова, українська, діалект Україна стоїть. Ну, супер. Дуже корисно в наших цих матеріалах, якщо створюємо з озвучкою. Щоб підтримує. Досить непогана, так, українська мова. Що вона? Так. І щось тут з діалектом. Вона просить оберіть діалект, і тут він стоїть. І... Бо от є, дивіться, перелік мов є багато. Бачу, і португальська, панджі, іспанська, сомалійська, телугу, тобто мови, але ще стоїть діалект, і ось що з діалектом мені не попросить, будь ласка, виберіть діалект, а і не пускає далі. Може якийсь обрати певний. А там він тільки є UA Україна, я на нього натискаю, він в принципі вже вибраний, і чомусь нічого не йде представити, обробка, і знову пише, будь ласка, виберіть діалект. Ну, от просто тут не знаю, як. Я розказала про свої власні народи. Так, так, я розумію, що ви показали, ось, дивіться, ви бачите мій екран, так, зараз? Так, бачимо. Бачите, ось бачите, тут стоїть діалект UA Україна. Я нажимаю його вибирати і представити, а воно не цей, можливо, ну, спробуємо ім'я файлу, там, ну, когось ми візьмемо, хто може. Так у вас, можливо, тільки аудіо попробувати? Якщо тільки аудіо обрати, а не відео? Теж, бачите, будь ласка, виберіть діалект. А який там діалект, якщо натиснути? Тільки ось цей один, який стоїть, більше немає. І прибрати його, от бачите, оберіть діалект і цей, і прибрати я його не можу, і навіть тільки аудіо і чи відео теж. А ну ще зараз ми почнемо Укрпрокат, можливо, теж, будь ласка, виберіть діалект. Продукт. Теж виберіть діалект. А що це? Поки що, ну, спробую розібратися цей, потім пізніше попробую розібратися. Можливо, ну, так, щось так, десь цей. Але взагалі, ну, досить цікаво, то там можна, ну, зараз же, скажімо так, в інтернеті є, можливо, десь буде якесь відео, яке допоможе в цьому розібратися. Так, я розумію, що... Якщо ми заходили декілька місяців тому, то певні якісь зміни відбуваються, і не можна навіть все пам'ятати і знати. Так. Зараз постійно, от вже декілька там, ну, якби не штучного інтелекту, а так от стосунків, що стосується цифровізації, то постійно приходять якісь повідомлення, що там щось там оновилося, щось додалося, щось вони прибрали. Ну, дійсно, дуже важко за цим всім встигати. Ти ніби пробуєш, він був класний, хороший, а тут щось змінилося, і вже тобі десь щось збиває. Ну, тому якщо за цим, або треба постійно працювати, або якщо вже заходиш періодично, то десь вже тоді чекати щось, шукати, що оновилося. Дійсно, дійсно. Ну, я вважаю, що ми плідно попрацювали з вами сьогодні, подивилися на такі нові ресурси. Будемо продовжувати досліджувати штучний інтелект. Можливо, певні ресурси ще знайдемо і зустрінемося наступного тижня. Я дуже дякую, що ви з нами. Я бажаю нам усім здоров'я. І щоб наша мрія обов'язково здійснилася. Тримаємося, бережіть себе, бережіть родину. Дуже вам дякую. І вам дякуємо за таку можливість щось отримати нове. До побачення. До побачення. До побачення. До нових зустрічей. До побачення.